Жителька Матвіївки Галина Спіцина провела інспекторів на галявину з пеньками. Розповіла, помітила свіжеспиляні дерева ще на початку травня під час прогулянки з собакою. Відтоді нових пеньків у лісосмузі не додалося, проте з'явилися стихійні смітники. Ми посчитали, що ні деревів около. Ми порахували, що немає десь 50 дерев. Це був шок. Ми викликали поліцію. Реакція була, що поробиш. Ну, вирубили 3 дерева, а вглиб ніхто не заводив, ніхто не рахував. Голова сільради тоді прокоментував. Ця місцина все одно стане цвинтарем. Матвіївське кладовище розширюватимуть за рахунок зеленої зони. А ми прагнемо тільки одного – зберегти лісок для живих, для наших дітей. Тут є лиси, зайці, я сама бачила. А ми від цього відмовляємося. Це дуже прикро і боляче. Аби з'ясувати, чи належить зелена зона цвинтарю, подруга Галини Марія Ушакова звернулася до сільської ради і запросила документи, в яких це зафіксовано. Однак отримати інформацію не вдалося. Заборонили дивитися цю інформацію і сказали, що вона дуже об'ємна, вони мені можуть її надати у сканованому вигляді і надали рахунок близько 800 гривень. У мене є такий рахунок. Щоб познайомитися з генпланом. Інтерв'ю давав голова, і на інтерв'ю він заявив, що так, було прийнято рішення, що ця територія буде передана з часом під кладовище. Рішення прийнято ким? Нам теж не дають цю інформацію. На супутникових знімках Вільнянського району Марія Ушакова показала білі плями у місцях, де раніше були лісосмуги. Тут були горіхові сади, ми збирали горіхи там. І зараз ця вся територія, вона під орендою. Є інформація, що ці орендарі продають деревину, і можна подивитися, звідки вони її беруть. Ось, дивіться, такі галявинки білі, бачите? Це те, що залишилося від лісосмуг. 52. 13. Екологи виміряли діаметри пеньків. Якщо ця територія належить населеному пункту, стежити за її станом повинна перш за все місцева влада, зауважив інспектор Ігор Гончаров. Те, що ми побачили, більша частина знесених дерев – це дерева породи дуб. І по діаметру пнів видно, що ці дерева вже декілька десятків років зростають. Тут, можливо, так, вирубка дерев для використання як паливо, дрова. Або це може бути розглянуто як ділова деревесина, деякі дерева. Матеріали щодо завданої шкоди державні екоінспектори направлять до правоохоронних органів. Встановити, хто на підставі чого здійснює ці роботи, якщо вони незаконні, людей до адміністративного покарання. І лісосмуга, і цвинтар є територією Матвіївської сільської ради, повідомив журналістам Суспільного сільський голова Матвіївки Сергій Чернов. Незаконну вирубку дерев тут здійснюють чорні лісоруби. Було повідомлення в поліцію. В поліції відкрита кримінальна справа щодо випалу дерев, спилу. Там. Був я 9 числа в місті з поліцією, там все було. Травня, так. Да. Тобто виїжджали інспектори поліції, все зафіксували, виїжджали лісники, які порахували ущерб, ну, обратно ж. Знайшли порушення? По це нам поліція ще не повідомляла. У подальшому лісосмуга відійде під розширення Матвіївського кладовища, повідомив сільський голова. Загальна площа лісу – 4 гектари, територія цвинтаря – 3,5 гектари. На одному гектарі там поховано близько 4 тисяч осіб – жителів Запоріжжя Лівого, Скворцова, Матвіївки. Нині на цвинтарі ховають тільки місцевих, і площі для вжитку вистачить ще років на 30-40, але розширювати його у будь-якому разі доведеться. Інститут землеустрою повідомив, що до лісосмуг і лісів ці зелені насадження не належать. Тобто, предварительно, як я оформляв документи, то я пройшов всі інстанції. Який статус вона має? Зелені насадження. Плани які? Наші плани, поки нам місця хватають, то ми поки лісосмугу не трогаємо. А надалі, якщо буде потреба під розширення, не буде місць поховання хватати. Ви ж знаєте, що у нас 17,8 гектарів забрала сонячна сільська рада нашої землі під кладовище.
Тобто нам належить те кладовище старе, яке нам залишилось. І 5 гектарів під лісом – це для будущого розширення кладовища. Якщо в нас кладбище, не буде місць для захоронення, що нам робити? Коли виникне потреба прибрати лісок, проведуть необхідні процедури узгодження з усіма відповідними інстанціями. А потім винесуть це питання на сесію сільради, розповів Сергій Чернов. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.